З 1 лютого по 7 лютого включно наші підрозділи здійснили 140 виїздів. Із них на 76 виїздів – це на гасіння пожежі. На 5 пожежах загинули люди. Це 4 чоловіків і 1 жінка. В основі свої ці трагічні випадки сталися в місті Чугуїв. Там при пожежі загинуло 2 чоловіків, а також в Балаклійському районі та в Куп'янському районі загинули люди. В Балаклійському районі загинула жінка. Крім того, наше було врятовано 3 людей при пожежах. Це 1 жінка з Шевченківському районі по проспекту Перемоги. Там при пожежі загинув чоловік, але її вдалося врятувати. А також була врятована жінка, також в Шевченківському районі. Це жінка 1925 року народження. В її квартирі сталася пожежа. В місці події були направлені наші підрозділи. Вона була на першому поверху. І коли під'їхали, відкрите вікно, вона сама самостійно не могла покинути своє приміщення. По драбині наші пожежні врятували її, вони її винесли і передали її лікарям швидкої допомоги. Вона була госпіталізована. Попереднє – це отруєння чадним газом, 4-ту міську лікарню. Наразі її стан задовільний. Основна причина виникнення пожеж, там, де в тому числі, де загинули люди, це необережне поводження з вогнем. Друга причина – це коротке займання електропроводки. А третя – це причини використання для опалення приміщень в приватних будинках пічного опалення. Також я хотів би нагадати харків'янам і мешканцям Харківської області, що необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, в першу чергу. От ті пожежі, які стосуються, бо у нас з тих пожеж, які сталися, і сталося їх вже на теперішній час, вже 301 пожежа в нас сталася. Я хотів би нагадати, що основні причини пожежі, вони в житлових будинках, і виконання і правил пожежної безпеки в побуті, це в першу чергу стосується людей, які там проживають. Ну, а друге, що стосується тонкий лід. Зверніть на це увагу. Це стосується рибалок.